От якщо, наприклад, у нас отут, от бачите, через дві бусини ми пройшли і хочемо притягнути, можемо взяти такі круглогубці і отак от трошки собі допомогти підтягнути цю бусину. Ну, треба, щоб такі, хоча б такий от маленький зазорчик у нас залишився, щоб у нас він гнувся, браслетик. От, і трошки був такий, не зламався потім з періодом. А то, якщо його натягнути і не залишити тут, наприклад, якогось простору для бусин, щоб вони туди-сюди був більш гнучкий, такий браслетик, то потім буде, ну, гірше для браслета. Треба, щоб у нього якийсь був хоч трошки зазорчик, щоб туди-сюди можна було йому. А потім оцю зайву проволочку просто отак ми потім відріжемо його. От. І тут що ми зробимо? От як тут от візьмемо цю штукенцію. Де це у нас? Оця штучка. Вставимо цю петлю от сюди. От і зажмемо так, щоб у нас отака була петелька. От, тут ще трошки отак от додамо, щоб його можна було вставити потім кільце додаткове. От, і тут от вставляємо сюди і зажимаємо. Так, от бачите, отак круглогубці ми потім зажимаємо цей зажимчик.